Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна медаль з назвою «100 років від дня заснування Українського державного банку». Медаль була випущена на відзначення 100-річчя Української революції 1917-1921 років та створення Центрального банку України. Одним із перших законодавчих актів Центральної ради Української Народної Республіки був закон про заснування Українського державного банку. На аверсі медалі вгорі розміщено малий державний герб України та напис півколом «Національний банк України». У восьмикутному картуші на дзеркальному тлі зображено алегоричні жіночі фігури, які символізують торгівлю, багатство, добробут, могутність та щедрість і тримають розгорнутий сувій із зображенням емблеми Національного банку України. Унизу рік карбування – 2017. На реверсі медалі зображено історичну двоповерхову будівлю банку, над якою в картуші з рослинного орнаменту зображено тризуб. Під будівлею напис «100 років». Вгорі по колу розміщено напис «Заснування Українського державного банку». Внизу півколом напис «Української Народної Республіки». Також ця медаль випускалась ось в такому наборі, присвяченому до 100-річчя Української революції. До набору входить медаль, та пам'ятна банкнота 100 карбованців. Тираж таких наборів 20 тисяч штук, а тираж медалі просто в капсулах 30 тисяч штук. Монета була випущена 21 грудня 2017 року. Банкнота, яка увійшла в цей набір, не є платіжним засобом і має на собі зображення першої української банкноти 100 карбованців 1917 року. Огляд на цю банкноту я зроблю пізніше. Ось така медаль була випущена до 100-річчя Державного банку. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.